Доброго дня, я Юлія Кравченко, психолог у центрі Реалезія у Тарту та мама 2 чудових дітей. Протягом 3 років я працюю з українськими дітьми, які навчаються у естонських школах, та їх батьками. І в той же час проживаю свій власний досвід адаптації своєї дитини у іншомовному середовищі. Сьогодні хотіла б поговорити про найважливіших людей у житті дитини. Так, про вас, батьки. Та ту роль, яку ви можете відіграти у шкільному житті ваших дітей. А також про особливості взаємодії з дітьми на різних вікових етапах. І перш ніж розглядати ситуацію по віковим групам, хочу сказати, що для дітей, які навчаються у іншомовному середовищі, можна виділити загальні важливі моменти, які батькам варто знати та враховувати у взаємодії з дітьми. Перш за все, це знижена мотивація до навчання. Тут дуже важливо пам'ятати, що взагалі не так багато дітей завзято і з радістю навчаються, навіть на рідній мові. Згадайте себе в дитинстві, чи своїх однокласників, чи дуже нам хотілося вчитися. Так, звісно, у кожного з нас були улюблені предмети і успіхи у навчанні, але ви, скоріш за все, навчалися на зрозумілій для вас мові, на мові, якою ви вільно володіли. А тепер просто уявіть, наскільки важче вчитися іноземною мовою, наскільки більше потрібно зусиль та мотивації. Тому кожне зусилля та кожну спробу, за кожний вдалий крок обов'язково хваліть свою дитину, тому що кожен з них робить надзусилля. З мовним середовищем пов'язана друга важлива проблема – відчуття самотності, іншості, відчуття себе чужим. Особливо це характерно для шкіл, де навчається мало іншомовних дітей. Кожного дня дитина відчуває себе так, ніби проти неї весь світ. Не завжди так гостро, але часто. Особливо у новому шкільному колективі, коли потрібно зайняти своє місце, знайти друзів. Але як це зробити, коли ти на цій мові глухий і німий? Коли ти не можеш ні думку свою висказати, не спитати поради, тому що просто не знаєш потрібних слів. Діти справляються з цим по-різному. І не завжди так, як подобається батькам та вчителям. Тож нехай принаймні вдома наші діти будуть своїми, будуть прийнятими на 100%. Зі своїми вадами та слабкостями, зі своєю несміливостю і поразками. Я не кажу про вседозволеність. Я кажу саме про прийняття. Наступна проблема, яка зустрічається, це регрес, як механізм захисту. Багато батьків говорять про те, що дитина веде себе, наче впала в дитинство. Вибачте за тавтологію. Мається на увазі, що дитина видає такі поведінкові прояви, які притаманні більш раннім віковим періодам. Особливо це характерно для молодшої школи, але не тільки. Це механізм захисту психіки, коли дитина несвідомо повертається до попередніх, менш зрілих форм поведінки, щоб впоратися зі стресом або тривогою. Як бути? Знаючи, що це захисний механізм, ми справді можемо допомогти, а саме дати більше захисту і підтримки. І ще один аспект важливий – знижені когнітивні властивості. Дуже часто я чую від батьків на консультаціях подібні фрази. Я йому 100 разів повторила, а він знову забув. Або я пояснюю такі прості речі, як вона не може зрозуміти. І тому подібне. Так, батькам іноді на це не вистачає терпіння, на допомогу прийде розуміння. Так, в наших дітей дійсно можуть бути знижені когнітивні властивості через надмірне розумове навантаження та підвищений рівень стресу. І так, вони дійсно не пам'ятають і дійсно не розуміють. Тому що їх пам'ять, мислення, увага працюють під час уроків на максималках. Вони наче вичерпують себе більше, ніж в них є. Що робити? Спочатку зрозуміти. Іноді цього буває достатньо. І по можливості допомогти. Як саме? Ось про це ми й поговоримо, розглядаючи різні вікові групи. Головне, варто завжди пам'ятати, вашій дитині дійсно складно, але вона намагається справитися, і ви можете їй допомогти.
Отже, перший період – це молодша школа. Тут надзвичайно важлива саме адаптація дитини до навчання. На початковому етапі, коли дитина навчається у першому класі, особливо перше півріччя, найголовніше завдання батьків – це допомогти дитині звикнути до нового етапу життя. Якщо дитина відвідувала садок дитячий, то в неї вже більше сформовано корисних навичок, і адаптація, скоріш за все, проходитиме легше. Але у будь-якому разі усім діткам на цьому етапі потрібна допомога батьків. Ви у свій час теж були першоклашками, пам'ятаєте? Потім закінчили школу і вже на зараз пройшли певний відрізок дорослого життєвого шляху. І ось цей малюк, ваша донечка чи синочок, уявіть, тільки у самісінькому початку. Як думаєте, які почуття, емоції переживає ваша дитина? Чи ділиться вона з вами? Чи безпечно їй говорити з вами про свої страхи, хвилювання? Не шкодуйте у цей період часу. Запитайте та вислухайте. Це дійсно важливо. Деякі дітляхи з радістю діляться з батьками усім, що пережили протягом дня, а дехто, навпаки, відмовчується. Не перетворюйте спілкування з дитиною на допит. Підберіть той формат спілкування, який пасуватиме саме вашій сім'ї. Для мовчунів можна використовувати ігрові форми спілкування. Наприклад, в кінці дня у колі сім'ї за допомогою м'ячика, що передається один одному, кожен може розказати про важливі події свого дня. Цю вправу можна назвати «поки ми не бачилися» чи щось в такому роді. І кожен, хто отримує м'ячик, починає свою розповідь з цієї фрази, а продовжує кожен по-своєму, розповідаючи щось важливе, чим хоче поділитися. Або ще один варіант – короткий аналіз дня. Проговорити з дитиною 3 речі, які сталися сьогодні. Що тебе сьогодні порадувало? Що засмутило? Чому ти сьогодні навчився? Останнє питання не завжди про навчання, а взагалі про все. Про спілкування з однокласниками і вчителями, про допомогу іншим, розуміння своїх потреб і тому подібне. Дуже важливо, щоб батьки були активними учасниками цього спілкування. І тоді воно буде про взаємне пізнання, розуміння і підтримку. Другий не менш важливий аспект, який впливає на адаптацію, це режим дня, планування, таймінг. Тобто, організаційна сторона питання. Дитина потрапляє на новий, невідомий для неї етап життя. Як краще зробити, щоб усе встигнути? Що за чим виконувати? Або банально, як не спізнитися до школи, а після школи не загратися і виконати домашні завдання? Дитина ще не знає відповіді на ці питання. Але, на щастя, це знають батьки. Тому дуже важливо з самого початку привчати дитину притримуватися певних норм і правил. Наприклад, вчасно лягати спати і просинатися. Саме батькам потрібно розрахувати час, у котрій дитина має прокинутися, щоб мати час на гігієнічні процедури, сніданок, інші ранкові справи і дорогу до школи. А ще потрібно закласти у цей розрахунок час на ранкове небажання вставати. Для когось це 3 хвилини, а для когось і всі 10. А зранку кожна хвилина на рахунку. Думаю, ви всі зі мною згодні. І варіант, коли ви сонну дитину самі вдягаєте, розчісуєте і сплячу ведете до школи, як вдалий, не зараховується. Дитині, як, до речі, і дорослому, потрібно певний буфер між нічним сном і початком активної діяльності. І на цьому віковому етапі організувати продуктивний і в той час комфортний ранок для дитини – це завдання батьків. І так само час після школи. Як саме це буде організовано у вашій сім'ї? Ви, звісно, обираєте самі. Чи залишається дитина на групу продовженого дня після уроків, чи відразу йде додому? Ходить зі школи сама, чи її забирає дорослий? Усі ці питання залежать від ваших уподобань та можливостей. Але дуже важливо, щоб усе це було організовано батьками
і зрозуміло дитині. Чіткість організації і зрозумілі правила – це як перила на сходах, якими дитина підіймається у процесі дорослішання. Це має бути опора міцна і надійна, але не паркан, який загороджує дитину від реального життя. Правил не має бути занадто багато. І в першу чергу вони мають слугувати безпеці дитини і допомагати їй справитися. Також важливо не забувати під час організації другої половини дня школяра, що окрім виконання домашнього завдання і пасивного відпочинку, у дитини мають бути й інші заняття. Її дозвілля має бути різноманітним, включати прогулянку на свіжому повітрі, творчі заняття, легку фізичну активність, помірний розумний контроль. Це теж важливо на даному етапі адаптації. Тобто тримати під контролем важливі сфери життя дитини, адже рівень відповідальності в неї ще недостатній, і самоконтроль тільки у процесі розвитку. Тому важливо звернути увагу на такі ключові речі, які потребують батьківського контролю. Перше – це гаджети. Зараз це болюча тема більшості батьків, і справляються у кожній родині з цим по-різному. А іноді, на жаль, не справляються, і дитина надмірно і безсистемно зависає у гаджетах. Часто батьки відчувають безсилля у цій непростій боротьбі. Що ж робити? По-перше, потрібно зрозуміти, що зайнята цікавими справами дитина менш схильна до надмірного використання гаджетів. Нехай ваша дитина ходить на гуртки по інтересам, допомагає вам готувати вечерю або піклується про домашнього улюбленця. Підтримуйте її інтерес до різних видів зайнятості. По-друге, ігри у гаджетах теж можуть бути частиною денного розпорядку. Наприклад, після виконання уроків і до прогулянки дитина має 30-40 хвилин на улюблену гру. І якщо так буде щодня, то дитина звикне, і це буде нормою. Головне у цьому процесі – це послідовність і відповідальність батьків. До речі, рекомендація окуліста для дітей 8-12 років – один сеанс перебування у гаджетах не має перевищувати 45 хвилин. Краще обмежитися 30 хвилинами. І таких сеансів може бути не більше 2 на добу. І по можливості відслідковуйте, чим саме цікавиться дитина. Навчайте дитину, що інтернет і цифрові технології – це величезний простір, де можна навчатися новому, дізнаватися цікаве, але в той же час це простір, в якому ми маємо дбати про власну безпеку. Також важливо пам'ятати, що завершити використання гаджетів потрібно за 1-1,5 години до сну. Якщо ж домовитися з дитиною ніяк не виходить, і вона постійно порушує встановлені часові межі, то на допомогу батькам можуть прийти застосунки. Застосунки контролю часу та перебування у гаджетах. Також на початковому етапі шкільного навчання у зоні відповідальності батьків комунікація зі школою. Важливий регулярний перегляд домашніх завдань у Studium, чи іншій платформі, якою користується саме ваша школа. Навіть якщо ваш рівень знання мови ще недостатній, скориставшись перекладачем, ви все ж зрозумієте, яку тему зараз проходить дитина і які завдання потрібно виконати. Також не менш важливо бути у контакті з вчителем, з яким можна тримати зв'язок теж через Studium. Важливо обговорювати складнощі, уточнювати інформацію за потреби. Станьте на початковому етапі помічником для дитини у налагодженні цієї комунікації. А далі, коли дитина звикне, вона і сама справлятиметься. І ще одна тема, яка теж дуже важлива, це харчування та відпочинок. Здавалося б, така не психологічна тема. Чому вона мене, як психолога, турбує?
Тому що багато наших психологічних станів мають під собою фізіологічну основу. Адже голодна і втомлена людина часто буває дратівливою, занадто вразливою або, навпаки, агресивною. Завжди пам'ятайте, якщо хочете, щоб ваш школярик добре вчився, подбайте, щоб у нього було достатньо відпочинку вдома та смачний і обов'язково корисний перекус у школі. І бажано, щоб він був у красивому і зручному ланчбоксі, який подобається дитині. Адже смаколик, складений люблячим дорослим, це не тільки про їжу, це про емоційний зв'язок з домом. Немає неважливих деталей, коли мова йде про адаптацію до школи. Отже, ми проговорили ключові аспекти, що перебувають у зоні контролю батьків. Але, звісно, у кожної дитини свої риси характеру, свої сильні і слабкі сторони, і це природньо. Тому, відповідно, і контроль та підтримка знадобиться у різних питаннях та сферах. Після того, як процес налагоджено, і він став звичним для вас і для вашої дитини, саме час іти далі. Час поступово формувати самостійність, навчання відповідальності, розподіл власного часу, самостійному плануванню та дотримання складеного плану. І тут важливо тримати баланс між підтримкою та надмірним контролем. Важлива поступовість. Не звалюйте на дитину все і відразу. Делегуйте по одній справі або одній зоні відповідальності і почніть з того, що дитина вже добре вміє робити. Це значить, що, скоріш за все, вона вже і без вас з цим впорається. Будьте послідовними. Якщо дитина вже щось навчилась робити сама, взяла на себе відповідальність, то нехай вже і далі так буде. Не знецінюйте її досягнення. Але для батьків цей період іноді буває непростим. На допомогу можуть прийти правила відпускання для батьків. Будьте поряд, але не контролюйте кожен крок. Дозвольте дитині робити помилки та нові спроби. Не забирайте в неї можливості навчатися самостійності. Пропонуйте допомогу тільки у разі, якщо дитина не справляється, і бажано тільки по її запиту про допомогу. Але допомагайте самі, якщо дитина у небезпеці. Не знецінюйте її спроб і досягнень. Кожен крок і кожен досвід важливий. Хваліть за успіхи. Так ви підкріплюєте позитивний досвід. Щиро радійте кожному успіху разом з вашою дитиною. Будьте для дитини підтримкою у моменти невдач та слабкостей. Адже багато з того, що для дорослого звичне і просте, дитина зараз робить вперше. І наступний віковий етап – середня школа, початок підліткового віку – 10-14 років. У середній школі вже варто зменшити контроль за виконанням домашніх завдань і поточну комунікацію зі школою, тому що дитина з цим вже справляється сама. За умови навчання рідною мовою контроль вже міг би бути мінімальний. Достатньо навіть періодичного контролю відвідування і підсумкових оцінок. Але ж за умови навчання на іноземній мові ситуація дещо інша. Де саме важлива батьківська підтримка? По-перше, рекомендую чітко розуміти, у яких навчальних предметах ваша дитина сильна і краще справляється, а в яких має складнощі. Та відслідковувати цю динаміку протягом навчального року. Там, де ситуація краща, можна просто спостерігати. Скоріш за все, дитина по цьому предмету самостійно робитиме домашні завдання і буде достатньо активно включеною у навчальний процес. А от предмети, де є явні складнощі, потребують більшої уваги батьків. Не дивлячись на те, що для цього вікового етапу вже характерний певний рівень самостійності, не варто забувати, що навчання в іншомовному середовищі значно ускладнює ситуацію. Як можуть допомогти батьки? Особливо, якщо самі не розбираються у цій навчальній дисципліні, наприклад.
Насправді, батьки і не повинні розбиратися. Батьки не вчителі, і роль, відповідно, у них інша. А по-перше, варто розуміти, що якщо предмет складно дається, та ще й викладається іноземною мовою, то в дитини буде внутрішній супротив. Це може проявлятися по-різному. Не хоче ходити на цей урок. Прокрастинує відносно домашніх завдань. Каже, що урок не цікавий і не потрібний і так далі. Для батьків така поведінка – це сигнал про допомогу. Спокійно, без дорікань, поговоріть з дитиною про навчальну ситуацію. Обов'язково скажіть, що вона молодець, що так добре справляється з певними предметами, і запропонуйте допомогу у інших предметах. Разом подумайте, як вийти з цієї ситуації, що можна зробити. Довчити якусь тему, перездати контрольну роботу, закрити хвости. Батьки можуть допомогти скласти план, побудувати разом з дитиною часові межі досягнення плану. За потреби батьки можуть звернутися за порадою до класного керівника чи вчителя-предметника. І взагалі цей принцип взаємодії з дитиною варто взяти за основу. За досягнення обов'язково хвалити, а стосовно труднощів давати підтримку і допомогу. І цей підхід працює не тільки у темі навчання, а й у інших сферах життя. Тим більше, що цей віковий етап – це початок підліткового віку. І він може значною мірою видозмінювати спілкування батьків і дітей. Якщо говорити не тільки про навчання, а взагалі про цей віковий період, то є ключові моменти, на які батькам варто звернути увагу і підготуватися. Перш за все, морально. Вікова межа входження у підлітковий вік не чітка. Залежить від особливостей особистості дитини. Але орієнтовно це відбувається у 10-12 років. Чим характеризується період раннього підліткового віку? Тим, що це вже не дитинство, а перехід від дитинства до дорослості. Дитина прагне бути дорослою, але ще не знає як. Є таке влучне порівняння, що підліток – це дорослий без життєвого досвіду. І це непростий період для самого підлітка. Адже він вже не дитина, але ще не став дорослим. Це час протиріч, час питань до себе і до світу. І, як правило, це у поведінковій площині проявляється у конфліктності підлітка, у гіпертрофованих формах відстоювання своїх прав та території. В саме цей період може на дверях його кімнати з'явитися табличка з написом «Без стуку не заходити» і виборювання права на безлад на своїй території. Також в цей період відбувається крах батьківського авторитету. І на перше місце виходять друзі. Адже ось вона потреба бути частиною групи. Не сім'ї, яка є твоєю першою соціальною групою, так би мовити, по праву народження. І не класу у школі чи групи у дитячому садочку, а частиною групи своїх по переконанням, частиною зграї, так би мовити. І це важлива потреба особистості, яка формується і проживається саме у підлітковому віці. Потреба приналежності. Як у цій ситуації поводитися батькам? Бути на відстані витягнутої руки. Підтримувати, але не тиснути. Дуже важливо у цей період зберегти спілкування зі своєю дитиною. Відкрите, тепле і довірливе. Адже ви і є той досвід, якого так не вистачає підлітку. Але варто пам'ятати, що ваш досвід тільки ваш, а у нього буде свій. Не дорікайте, що підліток став іншим, не таким, як раніше. Не кажіть, що у ваші часи такого не було. Дорікання і нотації не працюють, а тільки створюють прірву між вами. Працює розуміння, підтримка і терпіння. Але і певні межі дозволеного, звісно, мають залишатися. Правил і обмежень має стати менше, вони мають бути обґрунтовані і не порушувати особисті інтереси підлітка. Але в той же час мають захищати комфорт усіх інших членів сім'ї. Тому що
Наприклад, якщо вашому підліткові подобається слухати гучну музику, то це не значить, що усі мають її слухати. Але він може спокійно це робити у навушниках. Взагалі на цьому етапі багато залежить від якості вашого спілкування. І це дійсно той аспект, над яким варто працювати. Адже дуже важливо, щоб дорослюючий підліток знав, що у складній ситуації справжня підтримка у сім'ї. І ми переходимо до наступного вікового етапу, власне, підлітковий вік. Це 15-17 років. Це період, коли вже така екстремальна буремність пройшла, але дорослішання інтенсивно продовжується. У підлітка зростає потреба у самостійності. Важливо давати більше свободи, але пропорційно рівню відповідальності. Це період домовленостей. Тобто при спілкуванні з підлітком при потребі говорити певні норми поведінки вам потрібно домовлятися. Аргумент «тому що я так сказав» вже не працює. Або працює, але має негативні наслідки. А ось домовленості – це хороше тренування і водночас тестування рівня відповідальності. Наведу приклад. Донька хоче піти на вечірку, ви хвилюєтеся за її безпеку. Просто заборонити – буде конфлікт. Дозволити, але встановити жорсткі, неадекватні межі, типу прийти додому о 20-й годині, теж конфлікт. Але якщо відверто поговорити, сказати про те, що насправді ви хочете, щоб вона провела весело час з друзями і розумієте, наскільки це для неї важливо, але в той же час хвилюєтеся за її безпеку. Спробуйте разом оговорити важливі аспекти відвідування вечірки. Час та спосіб повернення додому, вживання, невживання алкоголю та інше. І якщо донька виконала усі ваші умови, то обов'язково з нею це проговорити. Так і скажіть: я бачу, що ти виконуєш наші домовленості, і я спокійніше відпускатиму тебе наступного разу. Підтримуйте прагнення до самостійності дитини. Це її природня потреба. Але завжди будьте поряд і в разі потреби обговорюйте складні ситуації. У обговоренні спірних питань пропонуйте підліткові висловити своє бачення в вирішенні ситуації. Це важливо, адже таким чином він моделює ситуацію і вчиться враховувати різні фактори. Простіше бути в конфлікті з батьками в позиції «я так хочу», але це не про дорослішання. Дорослість є там, де є діалог. І щодо особливостей навчання у школі для цього вікового етапу. Залишається актуально те, що і для попереднього, і додається нова опція. Це вже період побудови планів на майбутнє, пошуку життєвого шляху. Добре, якщо ви почнете спостерігати за підлітком та підмічати, які ключові інтереси та здібності він має. А у спілкуванні почнете обговорювати, як це може в майбутньому трансформуватися у професію, де можуть бути корисні такі здібності, до якої професійної сфери наближені його інтереси. І, відповідно, з урахуванням усіх важливих факторів потрібно спланувати, як дитина буде навчатися далі. Після 9 класу піде в гімназію чи у професійну освіту. Чи важлива вища освіта? Які є відповідні навчальні заклади у вашому місті чи у зручних для вас локаціях? Що на зараз потрібно зробити, щоб підготуватися до завершення основної школи і переходу на наступний етап? Усе це, починаючи від спостереження і обговорення і закінчуючи вибором закладу та вступу, це непростий, але дуже важливий шлях, який ви маєте пройти разом з підлітком. Так, це відео присвячене ролі батьків у житті дитини. І хочеться завершити його саме розмовою про батьків і для батьків. Кожен з вікових етапів розвитку дитини має
особливості, свої складнощі і приємності. Але точно можна сказати, що на кожному з них батьки роблять величезний вклад у своїх дітей. А для того, щоб щось вкладати, відповідно, щось треба мати. Тому надважливо і життєво необхідно, щоб крім своїх дітей, батьки подбали і про себе. Я би навіть сказала, в першу чергу про себе. Принаймні це точно стосується емоційного стану. Адже щасливими батьками можуть стати тільки щасливі люди. А що вас робить щасливими? Як часто ви дозволяєте собі моменти щастя? Ви в першу чергу батьки чи чоловік, жінка? Чи не забуваєте ви часом за роботою і клопотами про сім'ю, про свої особисті бажання і потреби? Якщо все ж таки забули, то обов'язково згадайте. І пам'ятайте, що у кожної людини, і у батьків теж, є мрії, цілі, бажання, і вони варті того, щоб бути здійсненими. Батьківство – це лише одна складова вашого життя. Так, важлива, але не єдина. А якщо щось не ладиться на даний момент у батьківстві чи у інших сферах життя, то шукати допомоги – це нормально. І психологічної допомоги у тому числі. Бажаю кожному з батьків щасливого, гармонійного, збалансованого батьківства.